СУ продовжують просуватися Курщиною, але не без допомоги західної техніки. У Великій Британії підтвердили використання їхньої зброї у Курському прориві. Мова йде про британські танки «Челленджер-2». Лондон передав 14 машин у січні 2023 року, але у Міноборони Британії не уточнюють, яку саме техніку нині використовують ЗСУ на російській землі. Додали, що українські війська можуть використовувати їхню зброю на території РФ. Її можна застосовувати в межах міжнародного права, тобто задавати удар по військових об'єктах. Не було змін у політиці уряду Великої Британії. Згідно зі статтею 51 статуту ООН, Україна має чітке право на самооборону від незаконних нападів Росії, що не виключає операції всередині Росії. При передачі техніки ми чітко даємо розуміти, що обладнання має використовуватися відповідно до міжнародного права. Надала дозвіл використовувати на Росії свою зброю і Канада. Про це заявили у Міністерстві національної оборони країни. Отава передала Україні 8 танків «Леопард-2А4», кілька гаубиць М777 та сотні броньованих машин. Деякі з них Україна таки використала під час прориву. Успіх українських сил на Курщині має стати приводом для постачання більшої кількості танків. Так вважає глава оборонного комітету Бундестагу Маркус Фабер. Він закликає німецьку владу надати Києву ще й сучасні бронемашини «Фухс». Відповіді канцлера поки що немає. Нині ми передали 5% наших «Леопард-2» і 0% наших «Фухс». Ми можемо зробити більше, особливо після того, як ми повторно замовили 123 «Леопарда-2» і скоро замовимо «Фухс». Наша допомога дає змогу протистояти загарбницькій війні Путіна. А у Сполучених Штатах сумніваються щодо деяких дозволів на використання їхньої зброї. Про це пише видання «Політіко». Посадовці з Білого Дому вагаються, як тлумачити контроль ЗСУ населених пунктів та невійськових об'єктів на території Росії. І надалі забороняють завдавати ударів по Кремлю із наданою ними далекобійною зброї. Однак на прикордонній області жодних обмежень немає. У бойових діях на Курській області вже помічали роботу пускових установок «Хаймарс» та БМП «Бредлі». Ми визначилися з самого початку і дозволили використовувати озброєння поблизу Сум. В цьому питанні нічого не змінилося. Всі також знають нашу політику щодо ударів на далекі дистанції. Ми все ще віримо, що ми надаємо українцям те, що їм потрібно на полі бою для досягнення успіху на Північному Сході і на Півдні. Ми віримо, що вони мають всі можливості для досягнення успіху з тим, що ми їм надаємо. Тим часом у США збільшують виробництво крилатих ракет JASSM. В адміністрації Байдена не приховують. Частина таких ракет далекого радіусу дії можуть передати Україні. І готовність ця з'явилася саме на тлі успішної операції у Курській області. Остаточного рішення ще немає. У Білому домі пояснюють, працюють над складними деталями, зокрема над перевіркою чутливих технологій. Якщо ракети передадуть, це допоможе українцям знищувати цілі на відстані понад 300 кілометрів. Їх, ймовірно, встановлять на винищувачі F-16, які Україна вже почала отримувати від партнерів. Роман Середюк, «5 канал». Сили оборони завдали авіаудару по мосту через річку Сейм на Курщині у Глушковському районі. Кадрами знищення мосту поділився командувач повітряних сил Микола Лещук. Українські пілоти високоточно б'ють по ворожих опорних пунктах, скупченню техніки, а також логістичних центрах і шляхах постачання противника. Росіяни підходять у притул до Покровська. Про це говорять як військові, так і тамтешня влада. Вони закликають цивільних евакуйовуватися. Попри щоденний тиск окупантів, українські воїни і на цій ділянці фронту виявляють героїзм і відбивають десятки штурмів за добу. Але натиск росіян шалений. Аналітики додають, попри успіхи Збройних сил на Курщині, путінські війська не зменшують темпів на Донеччині. Про ситуацію на Покровському напрямку розповість Олена Рибінська. Росіяни продовжують зберігати високий темп наступу на Донеччині всупереч операції Збройних сил України в Курській області. На цьому наголошують в Інституті вивчення війни. Аналітики додають, для російського військового командування Донеччина та наступ там у пріоритеті. Генеральний штаб щоденно звітує про десятки штурмових дій за добу, які відбивають ЗСУ. Військові з цього напрямку додають, Росія стягнула на Донеччину чи не усі резерви. Вони постійно проводять підвіз свого особового складу, абсолютно все, що можна в резервах, вони вже підтягнули. От резервів на напрямку практично немає. Да, їх ще багато тут, тому приходиться так і інтенсивно працювати. А резервів нема, це треба також розуміти. І цей момент треба не пропустити.
Вони давлять, вони реально давлять, вони пруть, вони використовують все, що можна. А нам треба вистояти, і нам треба, ну, на цьому напрямку також перехватити ініціативу і далі вже робити те, що ми, ну, те, що ми повинні, да, захищати нашу землю. Інтенсивно рухаються та займають чи не до кілометра українських територій в окремі дні. Так відгукуються про наступальні дії окупантів українські фахівці. Додають, варто оцінювати, якими силами і засобами ми можемо утримувати населені пункти. Завдяки тому, що вони мають перевагу на цій ділянці фронту в живої сили, техніці, артилерії, дронах, ну, у всьому, що чим можна вести бойові дії. Їм вдається просуватися щоденно на невеликій відстані, але, на жаль, щоденно. Це так звана ползуча окупація, і в день вони просуваються від 100 до 300 метрів. Тобто за 3-4 дні вони долають кілометр. Чи вдасться їм дійти до безпосередньо до Покровська, ну, чи вони хочуть перерізати трасу Покровськ-Константиновка і вийти на Константиновку. Константиновка – це залізничний хаб. І Покровськ, там знаходяться шахти вугільні, в тому числі. Спробувати їх утримати, але це залежить не, ну, від декількох факторів. Перше, це, звісно, наскільки росіяни будуть підсилювати свої наступальні дії, там, скільки вони ще можуть туди людей, живої сили та техніки додати. По-друге, наскільки ми можемо туди долучити наші резерви. Ну і третє, наскільки швидко і в якої кількості ми можемо отримати зброю від наших партнерів. Про ситуацію на Покровському напрямку щоденно звітує і головнокомандувач ЗСУ. Президент у своїх зверненнях зазначає, про складну ситуацію на Донеччині знають, тож намагаються спрямувати туди усі можливі сили. Фронт, наші основні напрямки захисту – Торецьк, Покровський та інші. Найбільше там російських штурмів зараз, максимум оборонної нашої уваги. Пріоритетне постачання саме туди. Всього, що зараз необхідно. Найбільш дошкульно та цинічно Росія атакує цивільних у Покровську та довкола нього. Тож місцева влада нині б'є у всі дзвони та закликає евакуюватися, доки це більш-менш безпечно. Бо ворог уже за 10 кілометрів від міста. Ситуація тільки погіршується, краще не стане. Влада і критична інфраструктура залишаються в місті. Тому наполягаю, не зволікайте, поки можна виїхати планово, зібрати речі, евакуюйтеся. Ворог цинічно б'є або критичну інфраструктуру, або приватну забудову, або житлову забудову. Гинуть люди. Тому дуже прошу, не зволікайте, евакуюйтеся, а особливо сім'ї з дітьми. Влада Покровська також організовує зустрічі з місцевими мешканцями та роз'яснює ситуацію і знову ж закликає залишити місто. Публікують офіційні телефонні номери, за якими мешканці можуть звернутися та вчасно евакуюватися. Номери телефонів та інформацію ви бачите на своїх екранах. Олена Рибінська, П'ятий канал. Там російські обстріли тривають безупинно. Прикордонні села Сумщини росіяни атакують авіабомбами, дронами та іншим озброєнням. Виїздити звідти хочуть не всі, навіть попри смертельну небезпеку. Кількадесят людей залишається жити у селі Басівка, за лічені кілометри від державної межі. А до російської Суджі, яку тепер контролюють Збройні сили, звідти їхати десь півгодини. Репортаж Наталії Світлової. Фермер Юрій Мальований заганяє поранених корів у Причіп. Мусить перевозити вцілілу худобу в безпечніше місце. Його молочна ферма, загони і стайні зруйновані російськими касетними авіабомбами. Останній удар покалічив і вбив майже половину поголів'я. Там воно всередині, гляньте, десь там бочину вирвало. Малих подовбало. Ось такі діла. Це село Басівка на Сумщині, за кілька кілометрів від кордону з Курською областю Росії. Тут інтернет, нет, світ, нет. Я швидко ж з новостями ж там ознакомлюся, думаю, хоч чуть-чуть. Ну, ліга знакомиться, не дали. Бахнуло, то повиносило все. Я місяць назад як відремонтував все. Попри війну, розпочату росіянами, господар залишився на своїй землі. Не планував їхати і тепер, коли Збройні сили України відкинули російську армію від кордону. Ворожа артилерія сюди вже не дістає, розповідають місцеві. Втім, Росія намагається зрівняти українське прикордоння із землею, цілять авіабомбами. 3 роки тут жив під обстріли, не обстріли. Я там не мігрант, чи там не біженець, що бігав. Все тільки на місці, все. Ніяких там маневрів. Навіть і не планував. Якщо б не розбили, в принципі, і далі б чухав би тут.
Їх відігнали від кордону вже на відстані, яку достає арта. І стали бити тільки кабами. Раніше ми бігали від кущика до кущика, від кожного дрона ховалися, бо вони ж били дронами, дронами по нас. У найближчих до кордону із Росією селах відмовилися від евакуації. Залишаються жити у постійній небезпеці зо 20 людей. Серед них і Юрій Олійник. Чоловік утримує 40 корів. Я їх також бросити не можу. Ми вивозимо кішечок, ми вивозимо потой, а корів бросити їх просто-напросто неможливо. Це кіт може десь їсти знайти, собака піде щось розірве, падає потой. А корова, коли вона поїсть, це ж одне, ну і вона ще ж доїться повинна. Чоловік каже, і надалі планує залишатися у рідному селі, попри безупинні російські обстріли. Поки ми їх не відгонимо, поки буферна зона не буде з тої сторони, не буде території нашої. Це моя земля, мої корні. І ні одного ка**па я не хочу, щоб тут були. Ми договорилися, що я звідси поїду останній. Поки що я ще не останній. За останні тиждень з прикордоння Сумщини вдалося вивезти десятки людей. Російських атак не менше. За даними Міністерства внутрішніх справ, через постійну небезпеку евакуації підлягають мешканці майже 190 населених пунктів регіону. Наталія Світлова, П'ятий канал. Заробили більше мільйона доларів на ухилянтах. Служба безпеки затримала трьох організаторів оборудки. Йдеться про двох очільників ТЦК – Бориспільського і Бучанського районів Київщини, а також громадянина країни Південного Кавказу. Вони ховали хабарі під підлогою, за обшивками стін в оселях, а також в автівках. За 37 тисяч доларів зловмисники підробляли документи про непридатність до служби за станом здоров'я. І так звані клієнти могли виїхати за кордон. Знайомий фігурантів іноземець шукав клієнтів і забирав гроші. В його квартирі знайшли чимало зброї, зокрема пістолет з глушником. Затриманим оголосили про підозру за кількома статтями Кримінального кодексу. Їм загрожує до 8 років за ґратами.